Все це чути – цілком реальне ускладнення отиту. Надто для малюків до 5 років. Лікувати отит треба вкрай обережно і ще місяць спостерігати за дитиною вже після її одужання. Інакше наслідки можуть бути тяжкими. Хоча зарадити все одно є шанси. Шестирічний Артур не чує скрипу гойдалок, а дитячі голоси на майданчику для нього лунають так. Коли Яна народила двійню, лікарі не знайшли відхилень. Син та дочка росли дужими. Та одного разу батьки не побачили реакції на звертання. Він не слышал шепота, обратились к лору. Лор сказала, что у него аденоиды второй степени. И так как слух ухудшается, нужно делать операцию. Вот мы сделали операцию в 3 года. Слух вернулся, но ненадолго, до первой болезни. То есть ОРВИ первое, и сразу же слух упал заново. Батькам малюків, радить сурдолог Владислав Устянський, краще бути напоготові навіть після легкого ГРЗ. Особливо небезпечні отити. Його пацієнти втрачали слух і через передозування антибіотиками. 3-5% дітей, які переболіли там ОРЗ, то вони, в принципі, мають якесь нарушення. Це не повна втрата слуху. Но если своевременно обратиться к лор-врачу, к педиатру, провести диагностику, то это можно устранить. То есть если своевременно, в течение там 1 месяца. За слух Артура батьки боролися, але випадок складний. Допоможуть тільки протези. Що дорожче, то більший спектр частот і звуків розрізняє апарат. Для сім'ї переселенців з Донецька гроші великі. Очень много денег уходит именно на съем квартиры, одеться, обуться и все вот эти вот потребности, конечно, ну, мы покрываем, но слуховые аппараты для нас это очень дорого. Малюків, які мають проблеми зі слухом, від 2007 року підтримує фонд Ріната Ахметова. Для системної та масштабної допомоги 3 роки тому заснували проєкт «Рінат Ахметов дітям, тепер я чую». Апарати вже отримали понад 200 хлопчиків і дівчаток. Серед них і родина Власенків. Артур, як слышно? Ти мене слышиш? Отходил на метр, потом еще на метр, и говорил шепотом, у меня сердце, ну прям, не знаю, выпрыгивало из груди. Настолько я была счастлива, я понимала, что это, ну как, открываются двери для моего ребенка в будущее. Я хотела бы сказать огромные слова благодарности моему земляку Ринату Ахметову. Это вклад, его вклад в моего ребенка. Я очень благодарна. Цьогоріч Артур піде в 1 клас. Шкільний дзвоник пролунає і для нього. Наталія Лоба, Юлія Міншакірова, Діана Федотова, Ігор Казанжи. Деталі.